виступаємо за те, щоб всі докази в цій справі були максимально публічно оприлюднені, щоб ми могли побачити відео, щоб люди незалежним поглядом могли оцінити, як все відбувалося. Ну і звісно, що в нас багато питань виникає щодо того, що головним адвокатом потерпілого виступає Андрій Портнов, заступник глави адміністрації часів Януковича, який причетний до багатьох історій, пов'язаних з переслідуванням майданівців. І очевидно, що це якась, можливо, його помста за Майдан, бо він надто активно включився в цю історію і, напевно, хоче якісь політичні результати з неї отримати. Ми за те, щоб ця справа у відповідності до закону, звісно, була розслідувана максимально прозоро, з максимальним представленням громадськості всіх доказів, які сьогодні є у слідству.